Зараз ми збираємо на інфузомати, це такі крапельниці для маленьких діток. Маленьким діткам не можна новонародженим крапати, там, як звичайній дорослій людині, великими краплями. А це спеціальний апарат, який там є одноканальний, є двохканальний, який допомагає саме ділити пропорції для малесеньких діточок. Наразі немає такого обладнання, є дуже застаріле таке, а діток дуже багато у відділенні, і ми стараємося от закупкою цим допомогти якось цим діткам. Інфузомати вже закупили і чекають їх приїзду у Тернопіль. Волонтери планують у найближчі 2 тижні передати це обладнання Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні. На цьому благодійний проект «Здорові діти, щаслива Україна» не завершиться. Молоді активісти вже збирають гроші на кисневий апарат для новонароджених. Ініціативна група у нас десь чоловік 50, і кожен, ну там ми розбились на групки, і кожен працює на окремі апарати. Тобто наразі, от особисто в мене і в моєї такої підгрупки є 20 тисяч гривень. Це буде 2 інфузомати. Вони там, ми працюємо з київським таким закупщиком, чи як його назвати, цього файного чоловіка, який дав нам 25% знижки, бо ми сказали, що ми збирали просто своїми силами. Тобто він дуже лояльно поставився до нас. Також інші наші друзі, знайомі, які займаються цим проектом, тобто збирають гроші вже на кисневі апарати. Там хто як ще б займається, ці, що збирали на лампу, зараз вже шукають, ну, і на яке інше обладнання можна стартувати свою роботу.